Захисникам потрібні очі. Так вони називають розвідувальні дрони, які допомагають їм бачити позиції ворога і утримувати оборону. Та їх завжди бракує, бо це розхідник. Ми вже не раз розповідали вам про підрозділ редактора програми «Вікна» Олексія Висоцького, який зараз боронить країну на передовій. Відстань до ворожих позицій менше 200 метрів. Їм вкрай необхідні коптери, аби не дозволити ворогам підступити. Запашний чай з листя фруктових дерев, різнотрав'я та ягід Тетяна Висоцька разом з донькою Таєю почали заготовляти ще з літа. Ми на дачі і думаємо, от що робити, що можна зробити ще такого, щоб не просто донатити, а щось ще саме зробити для того, щоб збирати гроші. Звичайно, на армію, звичайно, якщо тато взагалі-то воює. Хочеться допомогти підрозділу. Вигадали літні і зимові збори. Тая самостійно розробила логотип, і чай фактично одразу розлетівся. Звісно, передавали його і Олексію на передову. Це... Або взяв цей чай собі на позицію і напоїв всіх чаєм. Смачним, ароматним і корисним. Так Таї вдалося зібрати для підрозділу тата трохи грошей, тож дівчинка уже чекає весни, аби знову розпочати роботу. Як буде весна, будемо вже одразу зривати, сушити. На 100% була впевнена, що тато піде. Він і їздив до того ще з 14-го і готувався вже до цього доволі активно. Ну я розуміла, що тато піде. І по-інакшому він ніяк. Це не в його стилі. З 2014-го Олексій їздив на передову спершу як волонтер, згодом як військовий капелан. У Олексія був трошки інший підхід – зберегти собі людину. Тобто все, що ти робиш, оцінюй з цієї точки зору. Тому, знаєте, мені здається, саме завдяки капеланам і завдяки таким людям, як Олексій, у нас навіть відношення до полонених зовсім інше, не таке, як російській армії. 24 лютого Олексій взяв завчасно складений рюкзак і пішов у військкомат. Не тішився ілюзіями, тому що він казав, вони все одно прийдуть, війна все одно буде, і я не можу бути осторонь. Він мав медичну освіту і 3 роки досвіду роботи у бригаді швидкої допомоги. Згодом працював редактором «Вікон», втім постійно відточував свої медичні навички. Проходив курси з тактичної медицини. На війну пішов насамперед як медик. Спершу оборона Києва. Влітку Олексія разом з підрозділом відправили на першу лінію зіткнення. Оце бачиш таке. Прийшли з виходу. Сусідня хата, нема даху. І машинка, наш автобус. Бензобаки пробиті, двигун пробитий повністю. Олексій розповідає, ворог не дрімає. Ворожі безпілотники постійно вивчають українські позиції. Останнім часом на цьому напрямку, де ми знаходимося, вони активізувалися, досить чутко активізувалися. Ну і нам потрібно бачити, що вони роблять, де вони знаходяться і чіткіше наводити на них карту. А мавіки – це такий матеріал, на жаль, розходник. Вони часто виходять з ладу, там б'ються. У нас є фахові квадрокоптерщики, літуни, які їх піднімають, але мавіків постійно бракує. Долучитися до збору на такі необхідні підрозділу дрони ви можете за QR-кодом, який бачите на екрані. Захисникам зараз надважливо бачити усі дії ворога. Вчасно бачити, розуміти їхні задуми і не давати робити так, аби вони йшли у наступ і намагалися прорвати нашу оборону. Захисники ж вдячні за кожен донат і за кожен подарунок, який до них надходить з тилу. Дуже цінуємо підтримку тилу. Ми дуже цінуємо увагу, тобто я, коли приїжджаю такі подаруночки типу чая, типу малюнків, ми до цього ставимося дуже щемно, тобто ну, дуже важливо відчувати підтримку, що наша робота тут не марна. Ксенія Павлишин, Дмитро Кобзар, Євген Задоя, програма «Вікна СТБ», марафон «Єдині новини».